Наступного року, як ви мені розказували ще перед записом, є ймовірність, що в міській стоматологічній поліклініці з'явиться новий комп'ютерний томограф, КТ по-простому. Чому це потрібно? На сьогоднішній день в нас було в 2017 році закуплений КТ-томограф попереднім керівником, який випрацював всього-навсього 2 роки. Він навіть не оправдав ті кошти, які виділила міська рада. На жаль, 5 років у нас стоїть старий КТ-томограф, яким ніхто не працює, не користується, так як ліцензійна програма не підтримується в нашій Україні взагалі. Тобто в нас приміщення є. Томограф є. Томограф сам є, рентген-лаборанти є, але послугу ми цю не надаємо. Чи можете пояснити, чому так трапилося? Тому що, я думаю, і наші глядачі, і ми з вами розуміємо, що це дуже дороговартісне обладнання, і воно працює там іноді десятиліттями. Але точно не 2 роки, так як ви кажете, що воно працювало і зупинилося. Мені здається, що виділяли кошти на один томограф, а купили, поставили зовсім інший. Тобто це дешевший? Дешевший. Це моя така підозра, але це точніше потрібно було б запитати попередніх керівників, чому вийшла саме така ситуація прикра. На сьогоднішній день, ми 5 років, ми могли заробляти кошти. Якщо нам вдасться, міська рада, ми просили для проєкту 24-го року виділити кошти на новий томограф, ми би змогли б цими коштами надавати послуги нашим лучанам. Також ми могли би конкурувати з приватними кабінетами, які в нас знаходяться в Луцьку. Львівська навіть фірма, навіть податки йдуть не в нашу область. І тому ми цими самими коштами зможемо заробляти наш заклад і розвиватися.